Обласна територіальна виборча комісія нарешті підбила підсумки виборів до облради. Підсумковий протокол ТВК оголосила вранці 10 листопада. Явка становила майже 36%. 5-відсотковий бар'єр подолали 7 партій. Найбільш представницькою в облраді буде фракція опозиційної платформи «За життя» – 24 мандати. 16 депутатів делегувала до зібрання партія «Слуга народу». Третє місце і 11 мандатів в облраді у партії одеського мера «Довіряй ділам». По 10 депутатів представлятимуть політичні сили «За майбутнє» і «Європейську солідарність». Замикають прохідний список «Батьківщина» і партія «Шарія» – 7 і 6 мандатів відповідно. Щодо прізвищ депутатів, то 100% впевненості, що нардепи і державні чиновники, які прийшли до лав обласної ради, захочуть працювати в цьому органі на загальних засадах, наразі немає.